Доброго дня ще раз. Можливо, хтось приєднався, можливо, хтось доєднався до нашого вебінару сьогоднішнього. Мене звати, нагадаю, ще раз Осиковий Андрій, я керівник центрального регіону і провідний спеціаліст із садівництва. Я розкажу про хвороби яблуні, успішність системи захисту саду препаратами компанії Tough Summit Agro Ukraine. І почну з таких невеликих, як то кажуть, основних хвороб. Парша – це хвороба грибкова, борошниста роса, плямистості, філостіктози, альтернаріози, хвороби пролодів, маніліози і гнилі. Ми вважаємо це основні хвороби, і ви їх бачите в себе в саду. Це самі проблемні хвороби, які треба вирішити на протязі вегетації кожного року. Сприятливість і з цього всього виходить, що нам треба зрозуміти, як з цими всіма хворобами боротися. Для цього нам треба мати таку сприйнятливість сортів. Що це таке? Різні сорти чутливі до різних хвороб. Є сорти, які краще бояться парші, є сорти, які краще бояться борошнистої роси. Наприклад, флоріна, вона менше боїться парші. Там хоней крісп боїться борошнистої роси. І ми повинні підібрати ті сорти в своєму саду, з якими нам буде легше боротися з різними хворобами, і щоб вони були оці сприйнятливі до різних цих патогенів. Запаси інфекції в саду. Запаси інфекції в саду можуть бути як роками накопичені, так ми можемо, купивши посадковий матеріал, який був, можливо, неправильно доглянутий, і це накопичення інфекції в нас піде. Або, можливо, в нас, наприклад, в попередньому році не вдалося справитися з певними хворобами, і в нас пішло часткове накопичення, так як з паршою, так як з борошнистою росою, що для них потрібні певні морози, які б могли вплинути на них, щоб їх виморозити. І в нас вже йде накопичення, і ми тоді змушені строїти свою систему захисту трошки по-другому, з збільшенням на ці всі фактори. Погодні умови – дуже важливий фактор. Це температура, це волога. Від цього ми дуже сильно залежимо, тому що якщо є волога, є висока температура, дуже добре розвивається парша, дуже розвиваються плямистості. Коли сухіше і чуть-чуть вологи є, борошниста роса. Оце дуже важливий фактор. Дуже важливим фактором також є розташування саду. Розташування саду – це може бути фактор, з якої сторони на яку, сонячної сторони, вітряної сторони, але теж дуже важливий фактор розміщення саду. Ваш сад може бути в радіусі 100 гектарів там площі, що ви один. Оце ваша перевага, тому що немає такої зараженості шкідниками, хворобами і різними проблемними оцими хворобами. Вимоги до товарності яблука – це дуже важливий фактор. На сьогоднішній день, я думаю, це основний фактор, на який ви повинні звертати увагу, і ви повинні поборотися зі своїми хворобами в саду так, щоб ваше товарне яблуко було чисте. Але тут треба розуміти, якщо ми вирощуємо яблуко на експорт, це одні вимоги, це одні, як то кажуть, правила, які потрібно виконувати, це більша, сильніша система захисту в сторону парші, борошнистої роси і різних плямистостей. Якщо ми вирощуємо яблуко на консервний завод або на переробку, це другі вимоги, це система захисту може бути дешевша, може бути 5, може бути 8 обробок. І ми спрацювали, захистили і здали яблуко по дешевшій ціні на консервний завод. Тому всі ці фактори дуже важливі. І з цих факторів усіх ми в подальшому строїмо свою систему захисту. І мета наша – це захист культури, збереження якості плодів і збереження листового апарату. Парша – це небезпечна хвороба яблуні, і вона дуже сильно прогресує. Основні джерела інфекції, всі ви їх, мабуть, знаєте, пам'ятаєте, але треба нагадати, що основне ураження – це опале листя. На ньому остаються дуже багато всіх цих спор, і коли ми його не, як то кажуть, не знищили в осінній період, воно в нас навесну виходить, не приорали, не заробили, не перемололи якимись фрезами,
то в нас воно виходить на весну, і в нас тоді більше всіх цих патогенів, і в нас тоді приходиться більше працювати фуніцидним захистом весняної ранньої періоди такими препаратами, як мідьмісними. Минулорічний приріст на бруньках також є джерелом первинної інфекції парші. І викорінюючи оприскування треба обов'язково проводити мідьмісними препаратами, якими вам вже не раз наголошуємо, це медіан екстра. Вторинна інфекція – це уражене листя. Вже коли в нас є перші листочки, це може бути частково до цвітіння, якщо сприяють сприятливі погодні умови, частково під час цвітіння, коли вже є плоди. І ми тоді працюємо як контактними, так і системними фунгіцидами протягом вегетації. І самим першим, чим ми рекомендуємо, це ранньовесняне внесення захисту мідь в місних препаратах у фазу «зелений конус» – обов'язкова частина технології. І ми вам пропонуємо наш препарат «Медіан Екстра» з розрахунку в нормі 1,5-2 літра на гектар, за який Олександр багато розказував, я на ньому сильно не буду зупинятися, але я в своїх системах захисту, в особистих консультаціях, в наших системах захисту, які ми прописуємо в наших каталогах, в рекомендаціях, завжди стараюсь рекомендувати зробити 2-3 мідних обробки до цвітіння з нормою 1,5-2 літра на гектар. Це дуже важливо. Тому що ми в цей період можемо знищити всю цю первинну паршу, яка в нас накопичилася за рахунок того, що ми десь, можливо, не справилися в попередньому році. Ось така офіційна реєстрація в нас «Медіан Екстра» на яблуню, на грушу, 1,5-2 літра з розрахунку на гектар. Ну і на виноградники. Ну і я завжди люблю рекомендувати таку суміш – Олемікс 2% розчин і додавати туди «Медіан Екстра». Задавалися питання, чи можна змішувати такі препарати. Можна змішувати «Медіан Екстра» з «Олеміксом», тому що в «Медіан Екстра» є частково невелика кількість оцього, як «Олемікса» з препарату, і воно змішується. Але перевага цієї суміші дуже велика в тому, що Олемікс, оцей 2% розчин, незалежно, чи ви виливаєте 800 літрів води, це буде 16 літрів на гектар, чи ви виливаєте 1000 літрів води, і це буде 20 літрів на гектар. Але коли додавимо ми цих 2, 2,5 чи 3 літра «Медіан Екстра», ми дуже сильно за рахунок Олемікса розповсюдимо цей «Медіан Екстра», і він буде мати таку викорінюючу дію парші, мохів і лишайників. Також хочу сказати пару слів по поводу ще «Медіан Екстра» в процесі вегетації. В нас на Вінниччині є господарства, які займаються органічним землеробством, вирощування яблук як на органічному землеробстві. І тут поступило було питання стосовно кількості мідмісних препаратів за вегетацію. То в цих господарствах вони використовують нашого «Медіан Екстра» максимально до 12 літрів за вегетацію. І він проходить в них як органік стандарт, бо «Медіан Екстра» має сертифікат органічного землеробства. Ми в 2020 році і в 2019 році на основі цих господарств, бо вони використовують «Медіан Екстра» по вегетації, по плодах, в нормі від 0,5 до 1 літра з розрахунку на гектар, незалежно від сортів. І сорта там часто бувають і Голден, і Гала, і Фуджі є в тих садах, і сітки ніякої немає. Тому в 2019 і 2020 році ми використовували препарат «Медіан Екстра» в нормі 0,5-0,7-1 літр з розрахунку на гектар уже після цвітіння. Але є дуже важливі моменти по «Медіан Екстра» використанню після цвітінню по плодах. Температура повинна не перевищувати більше 20 градусів, якщо ви вносите в дневний період. Якщо в ночний, теж вона не повинна перевищувати 20 градусів. Можна робити так, як працюють господарства на Вінниччині. Закінчується дощ, і ви запускаєте оприскувач і вносите 0,5-0,7 «Медіан Екстра» зразу після дощу. Ще тільки-тільки він завершується. І це дуже сильний ефект по парші. Тому звертайте на це увагу. І ось такі рекомендації. Можна використовувати «Медіан Екстра» в ранньовесняне застосування проти лишайників. Можна його змішувати з топсіном. Дуже часто задають питання, чи можна «Медіан Екстра» змішувати з топсіном. Це дуже хороша суміш. Чому? Тому що ми робимо постійну обрізку, пошкоджуємо десь якісь зрізи неправильно відбуваються, і нам треба зробити загоєння.
ран, і ми додаємо туди топсин. Інколи буває, що топсин дають в чистому вигляді в першу обробку окремо, без медіана. А можна його комбінувати. І додатково цей препарат медіана екстра плюс топсин буде працювати, крім парші, буде дуже сильний ефект за рахунок топсина, що він працює на паршу і на борошнисту росу, буде хороший ефект по борошнистій росі. І топсин працює при середньодобовій температурі плюс 5. І за необхідності препарат медіана екстра ми працюємо по бактеріальних опіках, так як говорив Олександр. Норма 1,5-2 літра з розрахунку на гектар. По парші, по перших весняних обробках ми пройшли невеличку таку презентацію. Хочу звернутися до такої проблеми, як борошниста роса. За останніх 3-4 роки ця проблема стала, можливо, навіть в деяких садах на перше місце. Не парша стоїть на першому місці, а борошниста роса. Тому що в багатьох садах є дуже багато красних сортів, особливо Джона Голди, клони, там, гали, айдерети. Вони дуже чутливі до борошнистої роси. І вже в фазу тільки йде розпукування бутона, є мишаче вушко, і ми вже маємо первинні прояви борошнистої роси, яка зайшла в нас взиму і не вимерзла. Тому проти цієї борошнистої роси ми повинні працювати препаратами на основі, які працюють проти борошнистої роси. Для розвитку не потребує вологи. Те, що я вже говорив, що інколи буває, що вологи дуже мало, 50%, але суховато, борошниста роса розвивається. І це часто буває на території нашої держави, що в нас весною квітень місяць, перед самим цвітінням, друга-третя декада квітня, в нас сухо, але є температура, і борошниста роса прогресує з тих приростів, які осталися взиму, а ми їх не зрізали, і обріщики десь случайно їх пропустили. Тому найкраще місце все-таки поборотись з борошнистою росою до цвітіння, знищити її. І в фазу зелений бутон, мишачі вушка, розпукування бутону, рожевий бутон. Для цього компанія Самітагро в 2020 році завершила реєстрацію препарату Ютака офіційно. І рекомендації цього препарату ми зараз вам розкажемо. В цьому препараті є три діючих речовини. Тіофенат, метил, тебуконазол і цефлуфенамід. Цей препарат дуже сильний. В нього три способи дії. Препарат для раннього весняного застосування у саду. Але коли мені зададуть питання, чи можна використовувати препарат у пізнішій фазі, там після цвітіння, да, можна використовувати. Без проблем. Просто є регламент застосування цього препарату. Трьохкомпонентний фунгіцид із різним механізмом дії на патогени. Унікальний контроль борошнистої роси. Цей препарат робить стоп-ефект борошнистої роси. Контроль плодових гнилей. Крім того, що він борошнисту росу, він дуже хорошо працює на паршу, на плодові гнилі, на плямистості, тому що в ньому три діючих речовини, які працюють на ці всі хвороби. Але найкращим і перевагою цього продукту є, що він працює при низьких температурах плюс 5, плюс 7. І ми, так як я вам його показував, ми його рекомендуємо у ранній період вегетації. А чому? Тому що в той період дуже часто ставлять такі препарати, які сірковмісні препарати. Ми їх з своєї системи захисту виключили. Чому? Тому що дуже часто в цей період, коли потрібно боротися у фазу мишаче вушко, розпукування бутону, по борошнистій росі, сірка при немає тої температури, при якій працює сірка. Для сірки треба, щоб було 15-18 градусів температури хоча б в день, і щоб хоча б 10 градусів було вночі. Тоді буде ефект сірки працювання. А наш препарат працює при середньодобовій температурі плюс 5, плюс 7 градусів. Як працює препарат? Бачите, кожна діюча речовина, ми показали, як вона працює. Трансламінарно і системно працює тіофенат метил. Тебуконазол працює системна подовжена дія. І оця третя діюча речовина – цефлуфенамід, локально-системний, трансламінарний, перерозподіляється у газовій фазі інгубуючий ефект, незалежно від стадії розвитку збудника хвороби. Борошнисту росу оце стоп-ефект робить оця діюча речовина. Всі три працюють на борошнисту росу, всі три працюють там на паршу, на плодові гнилі, але найкраще стоп-ефект робить оця діюча речовина, яка називається цефлуфенамід. Тому препарат дуже сильний. І ось ми показуємо найкращі місця. Для мене найкраще місце ютаки – це все-таки доцвітіння, незалежно там, чи це мишачі вушка, чи це вже там
балон рожевий чи повністю рожевий бутон, внести його до цвітіння, знищити борошнисту росу, зробити її стоп-ефект, і в цвітіння ми заходимо з чистим садом проти від борошнистої роси. І коли ми виходимо після цвітіння і в нас немає такої заселеності борошнистої роси, тоді нам легше боротися проти борошнистої роси у літній період. І ось така офіційна реєстрація в нормі 1,2, 1,5. І так, як тут написано, поява першого листа, кінець цвітіння. Але так, як я і сказав, ютаку можна вносити в будь-який період вегетації, завершуючи за 3 неділі до збору яблука. Але згідно регламенту, так, як тут прописано, можна ефективно вносити на ранніх стадіях розвитку. Також дуже часто бувають такі запитання, і інколи дехто не працює під час цвітіння проти хвороб, проти парші, проти борошнистої роси, проти плодових гнилі. Але це дуже важливий фактор працювати під час цвітіння. Під час цвітіння, дуже часто цвітіння буває, тиждень проходить, 5 днів. А буває, що цвітіння відбувається довгий період розтягнутий, тому що температурний режим впливає на це все. І якщо ми цей період, а в нас все одно волога є, температура є, і ще холодний період, і ми не працюємо фунгіцидами, не працюємо інсектицидами, і коли ми вже виходимо після цвітіння, і в нас дуже часто виникають питання, ой, десь в нас появилася парша, але паршу ми часто буває пропускаємо оце в цей момент цвітіння. Тому треба дуже сильно звернути увагу на момент цвітіння. В цвітіння треба працювати. Інколи дехто з фермерів навіть під час цвітіння працює і дві обробки. Дехто вносить попервах казумін з наших препаратів, дехто вносить там вже другі препарати. Також є отакі плодові гнилі, якими на початку вегетації, в процесі там після цвітіння, на початку цвітіння, під час цвітіння ми їх не бачимо і не звертаємо на них увагу. Але це потім проявляється уже десь в кінці липня, на початку серпня місяця, у нас появляються такі плодові гнилі, як Monilia fructigena, Monilia fructicola і Monilia laca, які подібні. Під час цвітіння відбувається первинне інфікування плодовими гнилями. Оце той фактор, що я вже говорив, що важливий не тільки там на паршу, на борошнисту росу, а важливий по цих гнилях. У вологу погоду можуть пошкоджуватися квітки або плоди. І інфікований під час цвітіння плід загниває всередині. Ми його поверхнево стараємося захищати. Ми вносимо туди контактно-системні фунгіциди. Вони працюють, вони покривають плід, воно його захищає. Але коли ми починаємо завершувати обробки, і починається гниття, і цей плід починає гнити. І тоді ми вже бачимо це гниття, або навіть буває таке, що ми його не бачимо до збору, а вже проявляється аж в сховищі оце таке гниття. Тому дуже важливо працювати під час цвітіння. І ми вам під час цвітіння пропонуємо дуже цікавий наш препарат, за який вже Саша Олійник багато говорив, бо були попередньо на нього питання, що це препарат Акіра, Каптан 370, 370 грам на літр. І задавались питання, Саша на них відповів, але я скажу, що тут є ще дуже важливий фактор. Дехто з наших конкурентів каже, та вони там додали якоїсь олії, це не олія, яку ми взяли у Вінниці на олія-жиркомбінаті і додали сюди до цього каптану. Це запатентована олійна комбінація із властивістю полімеризації лінолевої кислоти. Що це означає? Оця полімеризація робиться така часткова плівка, яка додатково підсилює оцю діючу речовину, оцих 370 грам, і оця акіра в нормі 2,5 рівномірно відповідає каптану гранульованому чи порошковому 800-му в нормі 2,5-3 кілограми на гектар. І не треба туди великого вмісту оцеї діючої речовини, так як пояснив Олександр, з пудрою і сахаром. Сахарною пудрою і з сахаром, як воно працює. За рахунок того, що в нас оця є полімеризація лінолевої кислоти, оцеї, то це є добавка до того, що препарат набагато стійкіший до змивання і висока розчинність продукту. В нас в компанії ніхто з клієнтів ніколи не сказав, що препарат
комусь забив форсунки чи фільтра. Що на ряду каптани порошкові гранульовані, це відбувається регулярно. Тому зверніть увагу на нашу Акіру. Досконале покриття за рахунок оцих всіх факторів, які є в Акірі. І довготривалий захист за рахунок Акіри продовжується довший період захисту на 2-4 дні. Зменшення пестицидного навантаження – це теж також важливо, я думаю, для кожного з нас, людей, які використовують препарати в своєму саду, я думаю, що це для наших дітей, це екологія. Що наші діти їдять яблука, які ми вирощуємо, груші, малину, суницю, тому потрібно використовувати препарати з меншим вмістом діючої речовини, але з набагато покращеною формуляцією. І ми ось показуємо те, що говорив Олександр, отак під збільшеному стіклі. Ось вам каптан гранульований 800, і ось вам Акіра жидка 370 грам каптана з розрахунку на літр препарату. Ми продаємо, як уже говорилося, не діючу речовину. Ми продаємо готовий продукт, в який компанія-виробник вложила дуже великі кошти, щоб зробити цю формуляцію. Тому зверніть увагу, цей продукт досконалий, ніякої сітки він не дає на плодах, як дехто з наших конкурентів це говорить. Ніяка там олія, яку ми там, як я вже говорив, не дає ніякої сітки. Має профілактичну та лікувальну дію. Каптан Акіра в 370 грам має також 36 годин лікувального ефекту. Якщо ви побачили по метеостанції, чи ви якось відрахували, так як ми деколи рахуємо, що 36 годин, ось пішло первинне зараження парші, препарат може виступити як лікувальний. Контролює комплекс хвороб в саду, парша, плодові гнилі. Препарат може застосовуватись безпечно під час цвітіння. І за рахунок того, що в ньому це 370 грам, це зменшений вміст діючої речовини, на якому я наголошував. Норма зареєстрована 2,5-3 літра на гектар. Ну, ефективність препарату мало залежить від температури. Я дуже часто рекомендую препарат в складних погодних умовах, тому що в ньому є ота лінольова кислота добавлена, яка і сприяє тому, що ефективність оцеї діючої речовини набагато сильніша, ніж порошкові чи гранульовані каптани. І коли відбуваються складні погодні умови, холодно, волога, температурний режим скаче, що ночі плюс 5, а днем плюс 35, це тут працювати препаратом Акірою. Це найкраще місце для Акіри, для такого продукту. Покращена робота в екстремальних умовах. І те, що я говорив, період захисту збільшений на 2-4 дні в порівнянні з другими аналогічними каптанами. Рівномірне покриття поверхні плодов і листя. Препарат безпечний для навколишнього середовища і для бджіл. Також в нас є офіційне дослідження по парші. Ми порівнювали препарат, має ще другу назву Боавіцит, 370 грам так само діючої речовини каптана, як і в нашій Акірі. І ми порівнювали з нашим конкурентом, каптаном 800 в нормі 1,6, а нашої Акіри або Боавіцида 820 з розрахунку на гектар. І як ви бачите, що ефективність і Акіри на рівні в тих нормах, і не треба використовувати такий великий вміст оцього каптану. І працює норма навіть 820 на рівні 1,6 кілограма каптана 800-го. Зверніть на це увагу. Також ми ще робили таке дослідження по Акірі по кучерявості персика. Три обробки. Каптан був 52 кілограми на гектар, каптан 53,2 кілограми. Це жовтенький колір, це 2 кілограми, світло-зелений, це 3,2 кілограми. Акіра, світло такий розовий, 1,7 літра, і Акіра світло-голубий, 2,2 літра. І бачите, тут стоїть доза на гектар діючої речовини. І слідуюча розвиток хвороби, слідуючий графік внизу. Бачите, що те саме показано, що в нормі оці 2,2 чи 1,7 Акіри працює ефективно в порівнянні з цим каптаном 50 в нормі 3,2 чи 2 кілограми з розрахунку на гектар. Тому ми вам рекомендуємо використовувати Акіру, починаючи з фази мишачого вушка і завершуючи за 2-3 неділі до збору плодів згідно регламенту
цього препарату. Також часто дуже ми рекомендуємо препарат Акіру використовувати під час цвітіння і додати туди топсин. Чого? Тому що топсин дуже ефективно працює на борошнисту росу і також працює при складних погодних умовах, при холодних погодних умовах. Ну і можна використовувати по градобоях таку сумі, що це Акіри 2-2,5 з додаванням топсина 1,4. І можна працювати навіть на зберігання за 3 неділі до збору. Препарат топсин, перейду до нього. Він в нас вже давно на ринку України. Але дуже важливий фактор. Цей препарат дуже ефективний. Ви всі знаєте, вже років з 8-10 препарат на Україні в формі жидкий. Норма його 1,4-1,6 літра на гектар. І так, як я рекомендував, його можна змішувати, комбінацію робити контактник-системник під час цвітіння, після цвітіння по градобоях. Температура внесення топсина плюс 5 середня добова. Захист саду від хвороб після цвітіння. Дуже важливий фактор, коли закінчується цвітіння, йде обсипання пелюсток, йде вже в нас фаза лісового горіха, грецького горіха. Дуже важливий фактор спрацювати, захиститися від парші, від борошнистої роси і від різних плямистостей. Ми пропонуємо сюди в цей період наш чудовий препарат, який називається Сакура. Це також каптан, який такий самий, як і Акіра, має всю ту структуру свою з полімеризацією лінолеєвої кислоти, але цей препарат має контактно-системну дію. Тут додавлений в ньому системна діюча речовина, яка називається тебуконазол. І ми цей препарат ставимо вже в пізніші періоди вегетації. Він працює як на паршу і плодовій гнилі, так і має ефект по борошнистій росі. За рахунок нової формуляції препарат має покращену розчинність та відмінне покриття листя без додавання ад'ювантів. До наших Акіри, Сакури, Топсіна не потрібно додавати ніяких ад'ювантів, таких як тіпа Скаба чи наш Вайс. І ми, так як я говорю, рекомендуємо цей препарат давати вже в пізніші фази розвитку, це вже після опадання пелюсток, після обсипання зав'язі, яка часто буває вже там в червні місяці, дається в цей період. Чому? Тому що там додавлена системна діюча речовина, яка називається тебуконазол, для неї потрібна сума активних температур трошки більше, ніж 8-10 градусів. І хочу показати вам дуже цікаву табличку, можна її сфотографувати, цю табличку. Ось показана середня добова температура. І є тривалість періоду, коли вологий лист. Скільки часу є в нас вологий лист. І час до перших видимих ознак ураження паршою днів, коли ми вже її візуально бачимо. І ось верхній, бачите, рядок. Температура середня добова, наприклад, плюс 5,5. Тривалість листа вологого, тобі ж в нас листок не висихав 30 годин. Але ви бачите, що тут ураження паршою не відбувається, тому що недостатньо температури. А ось візьмемо, наприклад, 13 середньодобова температура. Ураженість листка, вологий лист відбувається 11 годин, тобі ж листок був мокрий 11 годин. І ми те, що я говорив під час цвітіння, що ми, буває, не працюємо фунгіцидами. І вже коли завершилось цвітіння, вже яблучко появилося, і тут ми бачимо, коло плодоніжки появилася парша. Оце воно так проявляється на 14-й день, і ми вже її тоді аж бачимо. Або на листку оці світлі п'ятна, або вже чорні п'ятна. І ми кажемо, що парша появилася там, о, 2 дні назад вносив фунгіцид, а він не спрацював, наприклад, бо ж ось появилася парша. То треба проаналізувати оцей температурний режим, вологість листа і зрозуміти, що ми, можливо, пропустили паршу не 2 дні назад, а пропустили її там 12 днів назад, 16 днів назад чи 9 днів назад. Це дуже важливо, сфотографіруйте собі цей слайд, або ми вам перешлемо, презентація записується, і ви проглянете і будете мати собі такий, як то кажуть, шпаргалку для роботи. І для цього ми вже в процесі вегетації, після цвітіння, коли вже в нас захищено було в червень місяць плоди і лист, ми справилися з паршою, з борошнистою росою, але нам не потрібно завершувати
обробки, а треба продовжувати працювати. Чому? Тому що, щоб не було накопичення, про яке ми говорили, парші борошнистої роси, яка, як ми починали з перших слайдів по парші, яка накопичилась, наприклад, в попередньому році. Тому нам треба працювати до кінця вегетації фунгіцидами. І ми вам пропонуємо свої два фунгіциди – Манзат і Акіра. Про Акіру ми вже говорили. Зараз ми проговоримо про такий препарат, як Манзат. Ви знаєте, що в компанії Самітагро є два продукти на основі Манкоцеба. Це препарат Манзат і препарат Пенкоцеб. Уже пару років назад препарат Манзат з'явився в гранулі, і це дуже велика перевага. Контролює комплекс пород на різних культурах, яблуня, груша. І так, як Олександр говорив, що він працює, має і таку профілактичну дію на бактеріози. Це дуже важливо, особливо там по груші, коли ми приміняємо систему захисту по бактеріозах, там медіан, казумін, і ще включаємо наш Манзат. Крім парші, має сильну дію на плямистості, дуже ефективно працює по плямистостях, містить в собі цинк і марганець, які є додатковими елементами позакореневого живлення. І в цинку міститься приблизно там десь 20 грам з розрахунку на кілограм препарату. Тому це дуже важливо, ви можете додатково не додавати цинк в своїх системах захисту. Прогресивна технологія виробництва цього препарату, яка називається Ранкоін. Це дуже важливо, забезпечує унікальну стійкість і ефективність цього препарату. Тому зверніть на це увагу, що цей продукт дуже сильно розроблений на основі оцеї технології Ранкоін. Не фітотоксичний, безпечний для навколишнього середовища і для бджіл. І тут показано на цьому графіку, до 2012 року оце був препарат порошковий. Що це означає? Що тут компанія розробила оцю формуляцію, це означає, що пішов менший помол в оцих ppm-ах, мілкіша фракція, яка дуже важливо впливає на те, що оці мілкі дрібні частиночки, це є стабільність препарату, це консистенція препарату, і коли ми його розчиняємо. Це дуже важливо, оце показано на цьому графіку. І ось так само показано на цих під лупу, що ось як покривається Манзат, а як покриває практично класичний Манкоцеб, бо в нього фракція крупніша, наймілкіша фракція в жидкості, посередині гранула, а найкрупніша фракція – це порошкова фракція. І ще ми ось такий показуємо невеликий експеримент. Ми розчинили класичний Манкоцеб, і він, бачите, внизу, можливо, хтось не бачить, але там внизу є такий невеличкий осад. Але коли оця нестабільна консистенція, то коли ми указку беремо і просвічуємо, бачите, тут посередині є такий красненький лучок, і воно проходить цей лучок в класичному манкоцебі, то в манзаті цього немає. Він стабільний, він розчинений, і ця указка не може його пробити, оцю консистенцію. Також ще часто буває, що манкоцеби класичні, інколи буває пенять. В манзаті пінності немає, вона відсутня за рахунок оцеї Ранкоін технології. Часто дуже ми звертаємо на такі проблеми, які називаються плямистості. І ці плямистості дуже часто проявляються в періоди часу, але дуже часто вони проявляються після цвітіння. І ми всі думаємо, що ми можемо спрацювати тільки одними препаратами, але тут впливає дуже багато факторів на це все. Дуже важливо впливає pH ґрунту. pH ґрунту може бути 5,8, 6,6, це саме ідеальне. Якщо у вас pH ґрунту вищий або менший, у вас будуть проявлятися оці плямистості на певних чутливих сортах. Вмісто цього магнію цинку, це теж додатковий фактор, який потрібно, щоб був у ґрунті, ми його повинні давати, і тоді буде менше цього. Також впливає на всі ці плямистості різка зміна погодних умов. Так, як було в цьому році, в 2020-му, в попередньому. В нас на початку травня, в середині травня, почалися дощі. До того була засуха часткова. Пішли дощі, проливні дощі. Вони проходили, промивались, почалися плямистості. Потім різко пішли засуха. І це все впливає на оці
плямистості. Воно дуже чутливі дерева до цього всього. І також накопичення патогенів грибів. Це теж важливо, бо воно в нас відбувається, якщо ми не працюємо певними препаратами. І дуже чутливі сорти Golden Delicious, Гала, Ліголд, Джонаголд, Чемпіон, Муцу, Пінова – це чутливі сорти до плямистості. Основними плямистостями в нас на території нашої держави є альтернарія і філостіктози. І проти них ми використовуємо після цвітіння такий препарат, який називається манзат, в нормі 2-3 кг з розрахунку на гектар. І або використовуємо наш препарат, який в нас є, манкоцеп 800-й, ЗП, і до нього додаємо такий адювант, який називається Vice Pro. Багато хто пам'ятає, що компанія продавала препарат, просто називався Vice. Ми трошки покращили, частково він і так був сильним продуктом. Цей продукт предназначений для фунгіцидів, особливо, щоб не змиватися, підсилити роботу до змивання опадами. І ми продавали препарат Vice, і він був сильним продукт, але ми трошки покращили, і вже трошки друга в нього назва – Vice Pro. І якщо після застосування контактних фунгіцидів випали опади більше 20 мм, обробку потрібно повторити, то за рахунок оцього Vice Pro, який от в нас є в компанії, ми підсилюємо роботу, інколи це буває, що навіть на 20% підсилюємо до змивання опадами оцими такими препаратами, як Vice Pro. Ми його інколи називаємо цей Vice Pro, який в нас був, і зараз вже цей Vice Pro, парасолька для контактних фунгіцидів. Застосування Vice Pro дозволяє суттєво подовжити захисний період у випадку значних опадів. Покращує стійкість контактних фунгіцидів до змивання дощем під час поливу дощування. Тобто, якщо у вас йде якийсь полив, там малина, суниця, то це теж ефективно приміняти оцей препарат. Він підсилює роботу, особливо дуже хорошо на контактних фунгіцидах. Підвищує ефективність контактних фунгіцидів та подовжує період захисної дії, не впливає на восковий наліт культури, сприяє збереження природної стійкості до хвороб. І цей препарат не фітотоксичний. І ось такі наші офіційні рекомендації по цьому препарату для садових культур. Так як і по скабі, я говорю завжди, є процентне співвідношення, бо часто є господарства, які працюють в процентному співвідношенні. Це 0,1-0,15. Це від літри до 1,5 літра з розрахунку на тонну, або 100-150 мл на 100 літрів води, але не більше 0,6 літра з розрахунку на гектар. Отакі його офіційні рекомендації. Також хочу зупинитися ще пару слів на такій проблемі, як резистентність. Я думаю, що багато з вас, хто замітив, що деякі фунгіциди, особливо системної дії, а інколи навіть і контактні фунгіциди, уже буває не працюють. Вже на сьогоднішній день є проблеми з такою діючою речовиною, як пенконазол, яка працює по борошнистій росі. Ви її дуже часто використовували, і вона вже пішло привикання. Тому перехресна резистентність – це явище, коли збудник має природню або набуту здатність протистояти дії декількох фунгіцидних сполук, які належать до одного хімічного класу, або близькі за способом дії. Тому потрібно постійно змінювати, комбінувати. Для цього ми інколи робимо комбінації контактно-системних фунгіцидів, щоб не збільшувати вмісто цієї діючої речовини і не робити привикання продукту. Оце так само на основі цього каптану, на основі так само манзату, який ми сьогодні показували, що десь можливо менше діючої речовини, але це не йде привикання рослини до певної діючої речовиною. З метою зниження ризику виникнення резистентності або запобігання поширення стійких штамів в межах одного саду необхідно, оце те, що я говорю, чергувати, поєднувати фунгіциди, навіть і контактні. Ми можемо сказати, що я сьогодні буду працювати акірою і через 5 днів ще раз буду працювати. Чи так само манзатом 2 рази підряд. Інколи я це рекомендую. Але не треба робити 3-4 обробки підряд. Можна зробити акіри 2 обробки в періоді 5-7 днів, в залежності від погодних умов. Поставити туди манзат або якийсь інший другий препарат. І це буде дуже ефективно. Тому просьба, звертайте на ці всі фактори, дуже важливо. Це дуже важливий фактор по роботі з оцими всіма нашими препаратами. Так само ми вивели на ринок препарат Ютаку, це системний препарат. Так як ми рекомендуємо, дотримуйтесь регламента. І навіть якщо інколи буває, що акарициди
теж відбувається привикання до акарицидів, хоч і вони практично всі контактної дії, вони мають часткову трансламінарну дію. Захист стаду – це комплекс заходів. Система захисту формується з урахування всіх особливостей, саме вашого саду. Ви там хазяїн, ви знаєте всі проблеми, які в вашому саду. В одному місці коло лісу може більше розвиватися парша, в одному місці коло лісу може краще розвиватися мікрокліщ. Це знаєте тільки ви. Цього ми не знаємо, бо ми не знаходимося на вашій території. Ми до вас приїжджаємо в гості і пропонуємо свої продукти і стараємося вирішити певну проблему, яка у вас появилася. Ранньовесняний захист від хвороб націлений на зниження інфекційного фону у саду та профілактичний контроль на ранніх етапах росту та розвитку культури. Самим основним фактором є до цвітіння, цвітіння і після цвітіння. Якщо ви справитеся до 15 липня з паршою, з борошнистою росою і з іншими хворобами, плямистостями, бактеріозами, вам буде потім далі легше боротися і можна працювати дешевшою системою захисту, можна працювати контактними продуктами. Це дуже важливо. Ефективність системи захисту залежить від правильного підбору фунгіцидів, строків їх застосування. Інколи ви, буває, построїли систему захисту на папері, але в процесі вегетації її треба корелювати, підкоректовувати. Сьогодні температура змінилася, а в нас стоїть, наприклад, якийсь тріазол. І цей тріазол, сьогодні температура вночі буде плюс 5 градусів, а ми будемо вночі працювати цим тріазолом. Ним не можна працювати, його треба чимось другим замінити. Для цього ви повинні підбирати оці всі препарати.